Очаківська громада під обстрілами. За добу на території тричі лунали вибухи. У Воскресенській громаді попрощалися із загиблим на фронті військовим. Транспортно-логістична компанія в Миколаєві не припиняла роботу навіть під час активних обстрілів. Про втрати та роботу під час війни розповіли кореспондентам Суспільного. В ніч проти 6 лютого російські збройні сили обстріляли територію одного з населених пунктів та акваторію Очаківської громади. Також протягом доби 5 лютого громада двічі зазнала артилерійських обстрілів. За інформацією обладміністрації, вибухи на території Очаківщини лунали орієнтовно о 12.01 та 16.04 5 лютого та о 4.12 6 лютого. Загиблих та поранених внаслідок обстрілів немає. На решті території області, в тому числі в Миколаєві, доба 5 лютого та ніч проти 6 лютого минули спокійно. Машиною з труною загиблого зустрічають живим коридором. Попрощатися з загиблим Ігорем Дудиком до селищного будинку культури прийшло близько 200 людей. Односельці, друзі, рідні. Панахиду за загиблим справили у храмі Покрови Божої Матері. Ігор Дудик служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. В бою на Луганщині отримав поранення, внаслідок чого помер у госпіталі. Чоловіку було 32 роки. Був звичайним хлопцем, мріяв купити будинок, згадують друзі. Зізванювалися з ним, говорить, скоро буду вдома. Оказався вдома. Нікому ніколи ні зла, ні діла, нічого. Ну, такий нормальний. Знали его как простого обычного парня, с простой семьи, ну, никогда никому ничего плохого не сделал. Я же, мы когда последний раз его увидели, говорили, ну, может, все-таки, ну, не надо. Он сказал, нет, и, ну, как бы это мой долг, я не хочу сидеть дома прятаться. У Ігора Дудика залишився старший брат. Прийнявши присягу українському народу, отримав поранення, від важких поранень загинув. А такою ціною наша незалежність. Він в армію пішов, хотів, щоб я ним гордився, тому що я теж був військовий, але я строкову службу служив. Брат не служив, і от тепер герої не вмирають. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. 24 лютого Тарас разом з родиною був в рідному Галицинському. Каже, в період повномасштабної війни ще понад тиждень ходив на роботу на глиноземний завод. Та вмить життя розділилося на до та після. Саме сильний наш обстріл було 7 марта. Це самого березня то обстріляли все село наше. Ну і нас там на фермі багато було прильотів. Це, мабуть, була авіація, тому що в мене розбило комбайн, посікло, трактори посікло. Ховалися мої трактористи під комбайном. Добре, що ніхто не загинув. Попри небезпеку з працівниками продовжували поратись на аграрній ниві. У власності чоловіка трохи більше 17 гектарів землі. В одному кінці поля поки сіємо, в тому кінці поля снаряди рвуться. Бувало таке, що на половину поля трактора ставляли, з трактористом бігли до машини і тікали, тому що подождали, може, з півгодини обстріли прикратилися. Та зібрати врожай тоді не змогли через постійні російські обстріли. Скирда у мене також згоріла. У мене десь було тонн 50, може, навіть більше. Сіна, хорошого сіна. Я розчитував ще цим сіном ще на цілий рік прокормити свою скотину. У мене поголов'я велике, практично почти 80 голів. Приходиться пасти. Пасемо ми в лісі, в посадках. Ну, теж небезпечно, звичайно. Ну, так, поки Бог милував. А ще в мене на касеті корова підірвалася. Розірвала корівку і бичка. Чоловік згадує й трагічне 7 серпня 2022 року. І мама каже, піду
нарву на компот. У нас тут груші, прямо в посадці дикі. Ну, каже, мама, йди, нарви. Тим більше ми вже коров вигнали, вони вже паслися. Ну і десь, може, з півгодини пройшло, мами немає. Потім чуємо, був сильний такий вибух, один десь дуже рядом, тому що у нас аж стеля задрожала прямо в хаті. Далі, каже, з сестрою телефонували матері безрезультатно. Ми вибігли сюди, прямо на дорогу, а мама тут вже лежала на цьому місці. А потім побачили в той ямі снаряд лежав, видать, від ЧСАУ чи від танка. І це время нас, у мене син із пастухом корів пасли, ну вони трошки далі пасли. Добре, що вони не пострадали в цей час. Фермерством чоловік займається 25 років. Говорить, 2022 був найскладнішим. А зараз полями я зарав, задіскував. О, буду, мабуть, сіяти. А діскували ми як? Ми ходили, я з робочими, ходили через 2-3 метри і туди-сюди, проходили, самі дивилися, розміновували поля, а потім вже заходила техніка. Тарас планує продовжувати роботу, зокрема засівати поля ярим ячменем, адже зараз, каже, його худобі потрібні корми, яких в запасі трохи більше 3 тонн. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Зашиті ОСБ плитами вікна та розбитий шифер перед будинком, як нагадування про 19 липня 2022 року. Тоді, говорить Ольга Федорівна, в її оселю влучив російський снаряд. Кочегарку, все, котел, все розбите, все до громінки. Слава Богу, я потихеньку пожичала гроші, то дали помощі 25 тисяч, я вікна поставила, а то з пенсії трубу провела 10 тисяч. Того дня, каже, разом з чоловіком сиділи в літній кухні. Тоді я гукне. Я не зразу не поняла, я думала, що може десь там на дорозі десь. Я глянула, на мене хата горить. І вискочила сюди, а газ, шумить газ. Перебило ж труби, а газ то шумить, не перекритий кран. І я бігом почала бігти перекривати кран. А участковий вже приїхав, і воєнні мене хватили. Бабу, куди ти? Я кажу, газ. Я ще спіла би, а дід никакой лежав. Протягом місяця, каже Ольга Федорівна, доводилось готувати їжу на вогнищі та жити в підвалі. Від місцевої влади отримала дрова та буржуйку. Оце все було вивернуте, це все вивернуте. Щотчик розбитий. Слава Богу, я встановила труби газові, і щотчик мені поставили не новий, поставили БТУшний, я й тим рада. Бачиш, воно все тече, і не знаю, іначе ми накривали. А що ж накривали? Чужі діти, вони там порубив час, плати 200 рублів. І все. А що ж ми можемо, пенсіонери? Та це, каже жінка, не єдині збитки. В червні під час чергових обстрілів вибуховою хвилею також зачепило її будинок. Побило з горища цей двері і двері літньої. То ми і вікна повибивало, у хаті прямо з дверей вікна повибивало. Ми давай собі самі помаленьку подремонтували, ще молотка не могли знайти, та взяли оцей, що м'ясо відбивати, ти розумієш? В такому шокі ми були. Ольга Федорівна згадує, до листопада чула вибухи майже кожен день. Було в школі, там яма є теж, при дорозі бахнуло, то там десь бахне, то там чують, кажуть, цей вікна повибивало. Жінка каже, не розуміє, чим керувався російський диктатор, коли почав повномасштабну війну проти українського народу. Ну що йому треба було? Ну схотів би ви в мене забрати якісь речі, хай би приїхав, я б йому все віддала, все, все віддала. Осталася б одна одної, о тому, щоб я їсть. Ну зачем було так робити? А ще люди ще більше пострадали. Я вже всяко успокаюю дідушку, його серце схватило, і мене. Ми тепер тільки живемо на лікарствах. Станом на 5 лютого 2023 року Ольга Федорівна живе з чоловіком в літній кухні. Планує навесні продовжити відновлення будинку та сподівається на якомога швидшу перемогу України над російськими окупантами. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. За 2022 рік фахівці Миколаївської транспортно-логістичної компанії забезпечили перевезення внутрішньоукраїнськими та зарубіжними маршрутами майже 147 тисяч тонн. Тобто 6678 рейсів, автомобілів середньою вантажністю 22 тонни.
Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник підприємства Сергій Коваленко. Показники воєнного року нижчі за попередні, але завдяки тому, що компанія не припинила свої діяльності, вона має перспективу для подальшого розвитку. Сидячи в офісі або вдома, працівники компанії супроводжують вантажоперевезення Україною. Ця робота складає 75% діяльності. Ще чверть – експортно-імпортні операції вітчизняних підприємств з країнами Євросоюзу та Великої Британії, з Азербайджаном, Грузією, Казахстаном і Туреччиною. Зараз, говорить Сергій Коваленко, активно шукають партнера на європейському логістичному ринку. Компанія працює у сфері транспорту і логістики 26 років. Сьогодні забезпечує експедирування автомобільних перевезень. До повномасштабної війни також займалися контейнерними вантажами. Через російське вторгнення у Херсоні та в Олешках компанія втратила 8 автомобілів з товарами на суму близько 15 мільйонів гривень. Після 24 лютого 2022 року, каже директор, одразу виникла проблема отримання оплати за вже зроблену роботу. Компанія працює з відстрочкою платежу, а частина клієнтів, посилаючись на форс-мажор, не поспішали платити. Ці гроші поверталися протягом півроку. У березні 2022 замовлень практично не було. Ми тільки з кінця березня і весь травень ми перевезли порядка 48 автомобілів гуманітарної допомоги. Ми працювали разом з обласною адміністрацією нашою воєнною, а також разом працювали з «Мрій дій». Частина співробітників компанії одразу після 24 лютого виїхали з міста. Близько третини і зараз працюють віддалено. Відкрили новий офіс в Одесі. До повномасштабної війни у штаті компанії було 48 працівників. У квітні 2022-го залишилося 28, сьогодні – 37. Навчають нових фахівців. Основні клієнти компанії – українські та світові виробники харчових продуктів та деяких промислових товарів, наприклад, металопрокату. Деякі з них почали активізувати перевезення у травні 2022 року, але побоювання тривали до осені. Ми не приїдемо, у вас там постійно розведені мости. Ми до вас не привеземо, вас там стріляють. До вересня місяця перевізники боялись їхати до Миколаєва, тому що тут кожен день по 5, по 7 раз на день обстріли, і ти вже орієнтувався, куди воно прилетіло і з якої гармати вони сюди що відправили. То вже ми казали, це С-300, це Гради, це вже наші відповідають. Те, що компанія не припиняла роботу під час війни, дозволило їй стати більш цікавою для партнерів, порівняно з тими, хто випав з ринку, підкреслює заступник директора Руслан Зайналов. Оскільки ситуація на ринку змінюється постійно, клієнти не можуть планувати обсяги перевезень та відповідне фінансування на тривалий період. Зараз деякі перейшли на місячний об'єм, на квартальний об'єм. Да, є компанії, які, в принципі, можуть собі дозволити прогнозувати зараз на обсязі щорічного об'єму підписання контрактів з обов'язками виконання, що дає можливість прогнозувати якісь довгострокові результати. І ми на даний час маємо в нашому портфелі клієнтів і тих, і других, і третіх. Завдяки тому, що керівник з колективом разом пережили найстрашніші місяці війни, у компанії зміцнів власний командний дух, впевнений Сергій Коваленко. Волонтерством колектив займався і до повномасштабної війни, а після 24 лютого така робота стала ще більш потрібною. Активно допомагають військовим, доставляють гуманітарні вантажі, допомогли Миколаївводоканалу перевезти труби для ремонту пошкодженого водогону. Кожна людина може щось зробити корисного для цієї перемоги. І якщо Бог дав кожному із нас трошки більше, то ми можемо трошки більше і віддати для того, щоб це було швидше. Це моя особиста думка і мій якби такий лозунг, яким я користуюся. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.